Это проект «Тру-ля-ля», шоу «Справжнее музыки». Время поговорить. Тема сегодня у нас «Кумиры 80-х-90-х». Я подсел на диванчик, где сидит Фагот, Светлана и Валера. Ребят, ну, вы помните, чем ознаменовался 91-й год для всех нас? Впервые на советском телевидении в 2 часа ночи стали показывать хит-парад MTV «Лучшая двадцатка». Двадцатка, точно. Помните, да? Бомба вообще. Мы записывалися, я пам'ятаю, навіть я ставив магнітофон касетний, ставив під телевізор, включав, тому що в ньому був встроєний мікрофон. Знаєш, опа, о, да, це я. Оце да, я так, фагот, смотрите. Це я грав на фаготі. Тепер ви розумієте, чому його фагот називають? Я натискав кнопочку REC, і саме просто на встроєний мікрофон касетного магнітофона записував те, що крутило на той двадцятці MTV, що ти говориш зараз. Це круто. Я, знаєш, представив, якщо б ти на цій фотографії грав на балалайки, я б зараз спілкувався з Олегом Балалайкою із групи «Танок на Майдані Конго». А балалайка – це не патріотично. Бандура тоді. Олег Бандура сьогодні це со мной. Це звучить патріотично, нормально. Ну, це дійсно було явление. Ти пам'ятаєш цей світ? Я, честно говоря, слабо это помню, потому что в это время я занималась немного... Я родилась в 82-м, поэтому мне было там 8 лет. Но, да. Ты не тогда дай микрофон вот этому старику рядом, который... Ты не помнишь Олимпиаду 80-х? Он говорит, ого, это много или мало? Не, ну ого, я думал, что ты... Не, что ты младше. Но так сложилось в моей жизни. И в 90-х, ну это, по-моему, мне лет... 15 или 16, ну где-то вот так. Да ладно, ты совсем не изменилась. Да ладно. И в это время у нас с мамой была определенная задача фикс. Папе очень хотелось Запорожец, и мама думала, как его заработать. В это время мы с мамой стояли на рынке и торговали махровыми полотенцами. Признаюсь честно, это был Троещинский рынок. Также... Самое интересное, время прошло, Света уже... Махровими полотенцями не торгуют, а папа все равно хочет Запорожец. Я пригадав, що, знаєш, Света рушниками торгувала, а я пам'ятаю, що в мене, навіть що стосується Діпішмода, я пам'ятаю, що я фарцував вінілом. Я пам'ятаю, в 92-му «Мелодія», якщо я не помиляюсь, сама, по-моєму, «Мелодія», видала вініл «Віолатора». Не «Violator», а саме «Віолатор». Розумієш? З трояндою на обкладинці, я знав, де вони є, я йшов їх купував, а потім говорив, в мене є, типу, раритет, Діпішмод на вінілі. І всі такі, на вінілі, Діпішмод! І типу, ну да, і само собою там накруточку робив. Прикинь? Був найкрутий на той момент. У мене є ще, знаєш, одна історія, що стосується Діпішмода. Особисто, знаєш, от, знаєш, я коли тоді, там, в 90-х роках, я не міг, знаєш, там, ну там, хоча в мене ще там були там якісь куміри, вже тоді там Public Enemy, там, знаєш, вже там Beastie Boys, вже 90-х. Але паралельно Діпішмод, він був Діпішмодом. І я не міг, знаєш, собі уявити, що я колись потраплю на концерт. Взагалі, знаєш, там подивлюсь їх. Але те, що сталося зі мною, я спеціально, я пам'ятаю, прийшов час, я полетів спеціально в Будапешт, щоб подивитись Діпішмод, послухати. Але те, що сталося там. В якому році? Ну, декілька років, роки 3-4 тому. Це попередній тур був, ага. Не цей. І я гуляю по Будапешту, друзям показую місто. І це не жарт, реально, в мене навіть є десь фотки. Я гуляю, до мене підходять двоє хлопців і дівчинка, і питаються, як пройти до Цепного моста. Ну, хто був в Будапешті, той знає, як пройти там, знаєш. І я починаю їм розказувати, ну, ви так йдіть, а я вже знаю, там вже декілька разів був в Будапешті. Я починаю розказувати отак, цим шляхом, потім дивлюсь, до мене підійшов Мартін Гор запитатися дорогу. Я не вру, серйозно. І що ти йому сказав? Ну що, знаєш, коли я розумію, що це Мартін Гор до мене підійшов в Будапешті запитатися, куди йому йти? Я представляю, що Фагот відповів. Enjoy the silence, personal Jesus, free love і... Dream on. І Dream on, да. Everything counts. Ні, закінчимо на free love, да? И на этом окончили. Еще такой вопрос, немножко, может быть, философский. Смотрите, мы сегодня говорим о кумирах 80-х, 90-х. Вот пройдет лет 15, да? Будут говорить, может, будет снимать передачу «Тру-ля-ля» 20 лет. Спустя, значит, сидят тут дед Фагот. Баба Света. И все так же юный Харчишин. Я, честно говоря, был приятно удивлен. Ну, я никогда в Олеге не сомневался, скажу вам честно, безусловно. Но вместе с тем, то, что он талантливо читает рэп, и то, что делает «Танок на Майдане Конго», развивая
Хип-хоп в Украине – это одно дело, но оказывается, Олег очень клево поет. И эта песня ему подходит потрясающе. Давайте послушаем и посмотрим. Free Love от Depeche Mode в исполнении Фагота. Маэстро, thanks, bro. Дякую.